Екс-глава адміністрації президента втікача Януковича Андрій Клюєв та скандальний відеоблогер Анатолій Шарій таки йдуть у депутати. ЦВК сьогодні зареєструвала їх кандидатами. Зробити це Центрвиборчком зобов'язав Верховний суд України. Раніше в комісії відмовлялися це робити через низку невідповідностей закону про реєстрацію кандидатів на парламентські вибори. Зокрема, Андрій Клюєв, за даними ЦВК, не проживав в Україні з 2014 року, тобто останніх 5 років. Однак його адвокат у касаційному суді зміг довести протилежне. Схожа ситуація із Анатолієм Шарієм, який на вибори йде з власною партією. Він з 2012 року проживає за кордоном, відколи був оголошений у розшук. Як зізнався сам Шарій, з України він виїхав за чужим паспортом. Проти нього було порушено 2 кримінальні справи за хуліганство із застосуванням зброї та інсценування нападу на самого себе. Однак у Верховному суді постановили, що Шарій останніх 5 років перебував на території України. І тепер виникає дуже цікава ситуація. Незважаючи на те, що є загальновідомий факт, що пан Шарій не проживає на території України з 2011 року, суд трактує те, що останніх 5 років, оскільки перетину кордону українського не відбулося паном Шарієм, це означає, що пан Шарій постійно знаходився останніх 5 років на території України. Абсурд? Абсурд, але рішення суду.